Славнозвісний гектар лісу біля метро «Лісова», де буквально 3 тижні тому невідомі потроїли близько 400 сосен. Почали виявляти, що кожне дерево засверлене. Засверлено, які там в залежності від діаметра, є одна дірка, є дві, є три дірки. А було залито, які не зрозуміло, яка рідина, бо ми не є фахівцями, які експертизи ми не робимо. Ось тут одна дірка. З другої сторони, теж, якщо придивитися, які можна знайти. Ось є з другої сторони, які ще дві дірочки. Теж і пластилін. Пластиліном заліплено пластиліном. Ось зрізаю пластилін. І теж, якщо зняти кору, видно, що механічно. Не минуло й місяця, як невідомі почали зрубувати дерева без належного на це дозволу. Буквально сьогодні, о 7:30, наш співробітник їхав на велосипеді з дому на роботу в Дніпровське лісництво. І побачив, що йдеться масова валка лісу. Працювало десь чоловік 5. Коли лісничі помітили зловмисників та викликали поліцію, ті так швидко тікали, що полишили свої бензопили та навіть свій верхній одяг. Свіжий спилений пеньок. При підрахунку, який відмічався кожен пеньок, і на ньому ставилося клеймо СП, самовільна порубка. І внаслідок цього нараховано 163 дерева. Ділянку, де загинули дерева, лісничі планують очистити. Але поки у них зв'язані руки. Київської міської ради був прийнятий мораторій на призупинення будь-яких суцільних рубків на території міста Києва. Ну, на сьогоднішній день він не офіційно не опублікований і він не діє. Так що ми не маємо права і рубати, і не маємо права і не рубати. Так що ми самі не знаємо, що нам робити. У активістів свої версії. Є таке припущення і у нас, екологів, і у лісівників, що ця ділянка, ну, комусь, скажімо так, приглянулася, сподобалася, і тут планується будівництво. Праворуч від мене торговий комплекс. До речі, там декілька років тому був точно такий самий квартал лісу. Кажуть місцеві мешканці, з якими ми спілкувалися, що отаким саме чином 4 роки тому там був квартал лісу знищений. У Київраді є спосіб вирахувати зловмисників. Ми написали, що буде зрозуміло, хто зараз спробує подати клопотання до Київської міської ради з приводу, що вони мають наміри якісь там щось побудувати, то буде зрозуміло, що, мабуть, ці люди якимось чином причетні. Про плани на цю ділянку можна лише здогадуватись. Але лісничі будуть робити все, аби не дати зловмисникам відхапити цей ласий шматочок біля метро. Ми будемо більш так досконаліше придивлятися, можливо, що будемо виставляти нічні заслони, так називаємо. Нагадаю, навесні лісничі планують прибрати гектар лісу від загиблих дерев та засадити територію молодими саджанцями. Ми дуже просимо цю тему не відпускати з полю зору і особливий наголос на цій темі зробити саме навесні, коли тут буде посаджений новий ліс, а він посаджений буде, щоб знову це не повторилось. Бо коли тут будуть отакі маленькі саджанці, то полити їх отрутою – це ще легше, ніж загубити отакі от величезні дерева.